Ну, я хочу сказати, що крок перший, який зробила держава, ставши кандидатом в членство, це велика дорожня карта, яку країна має пройти. Звичайно, вона не буде проходити, як інші держави, в мирний час, які стали членами Європейського Союзу. Нам треба імплементовувати буде дуже обережно багато що, і ми зараз вичищаємо багато законопроєктів. Ми бачимо, хочемо бачити схожості з європейськими законодавствами, які ми імплементовуємо і підтягуємо наші законодавчі акти. І тому в кожному фактично комітеті зараз повинен бути напрацьований напрямок євроінтеграції. Тому що один комітет з євроінтеграції не зможе, скажімо, дати свої заключення щодо схожості з європейським законодавством в тих чи інших ділянках, скажімо, енергетичному секторі, там, фінансовому секторі і так далі. Тому це велика робота, яка чекає парламент. Але разом з тим, війна не зупиняється, агресор, скажімо так, нарощує свої військові спроможності. Ми повинні давати гідну відсіч. Разом з тим, розуміючи, що ми повинні готуватися до паливно-енергетичного сезону нашого, маючи, я маю на увазі, що ми повинні мати не менше 15 мільярдів кубів газу, який безперебійно має піти і на промисловість, і для населення, думаючи вже про 23-й рік, де ми візьмемо газ на 23-й рік. Ми маємо думати про посівну кампанію, і тут мають бути гарантії для наших фермерів, який спосіб, умовно кажучи, вони, якими коштами вони здійснюють цю посівну кампанію на вже з вересня, починаючи 22-го року, тому що вивіз зерна далі блокується, якщо він відбувається малими темпами. Я маю на увазі фінансову частину забезпечення, тому що нам дають, умовно кажучи, європейські комісії, наші міжнародні кредитори кошти, але це кошти під, хоч і невеликі кредити, але це кредити, це не гранти. І, очевидно, Україна повинна розраховувати дуже серйозно свої сили, людські сили. Так? І вважаємо, що зараз треба берегти життя солдат, як ніколи, тому що життя солдат – це наша важлива найвища цінність, яка сьогодні забезпечує нам обороноздатність країни і здатність виживати країни, боротися з агресором і його перемагати. Ми повинні розуміти, що ми повинні враховувати всі ризики. Ризики щодо вугілля. Якщо раптом у нас будуть труднощі по Павлоградвугіллю, який спосіб ми компенсуємо це. Ризики щодо закачки газу, якого нам не вистачає пара мільярдів кубів. Ми закачаємо його внутрішнім видобутком, але разом з тим нам, очевидно, треба буде підтягнути наших міжнародних партнерів на мільярд-два кубів газу. Питання зберігання цього газу. Так? Тобто, в принципі, ми будемо газом забезпечені. Я маю на увазі не на цей період зимовий, а на наступний, починаючи з весни 23-го року. Тобто, це буде теж непростий дуже період, на що ми можемо зраховувати, якщо ми розуміємо, що спокійно пройти опалювальний сезон, нам треба десь порядка зараз 17 мільярдів кубів газу. Це, звичайно, не ті об'єми, які разом з промисловістю Україна мала попереднього сезону, так? Але це теж достатньо великий об'єм газу, який ми сьогодні повинні розуміти, звідки його взяти. Сільське господарство сьогодні, за моєю інформацією, потребує від 8 до 12 мільярдів доларів кредитів. І хтось повинен розуміти, звідки ці кредити взяті, щоб власне, здійснити посівну кампанію, починаючи з вересня місяця. Тому що ми не можемо продати того, що зараз на складах. І воно або вже буде продано як неліквідний товар за відповідно іншою ціною, або ж не буде проданий, відповідно немає обігових коштів, очевидно це величезний удар по сільському господарству і по величезному сектору нашої економіки. Треба думати уряду, треба думати усім нам, який спосіб компенсаторних і де знайти ці кошти, чи вони є в уряді, очевидно уряд їх немає. І треба знову ж таки бити в двері наших міжнародних кредиторів, щоб вони, ну скажімо так, розуміли, що Україна є велика аграрна країна, і на нас дивиться півсвіту, як на житницю Європи. Ми не можемо просто так сьогодні зупинити посівну кампанію. Це буде удар по всіх нас. Треба чим швидше налагоджувати логістику вивезення зерна, залізницю, наскільки можна, в напрямку Польщі, Румунії. Також Дунаєм, наскільки там переповнена, це не така велика можливість через річку Дунай, і Чорним морем. Очевидно, треба розблокувати Чорне море, працюється в цьому напрямку з турецькими колегами, але гарантії, які зараз даються, ну, наскільки так, непевні. Але є надія, що найближчими днями, можливо, пане, бути, скажімо так, розгерметизація цього питання, безпекове питання в акваторії Чорного моря, яке дозволить нам перші судна з зерном вивезти на експорт. Безумовно, ми маємо працювати з партією, очевидно, парламент і уряд. У нас відбуваються дискусії кожного дня, фактично, в рамках Погоджувальної ради з міністрами. Буквально, от, готуючи пленарні засідання, ми
кличемо і міністра фінансів, і першого віце-прем'єра, пані Стефанішину, по євроінтеграційних законах і так далі, і інших міністрів, пана Чернишова не так давно. Тому в нас діалог, в принципі, відбувається. Прем'єр-міністр був на зустрічі. Але я думаю, що тут йдеться про те, що ми повинні випереджати ті ризики, розуміючи, що ці ризики не типові, а атипові, тому що їх жодна країна Європи з такими ризиками ніколи не зустрічалася з часів Другої світової війни. І ніхто не був готовий і неможливо бути готовим до такого масштабу ризиків, який сьогодні переживає наша країна. І очевидно, це питання не тільки нашого уряду, це питання в цілому міжнародної і європейської, і міжнародної спільноти, який спосіб зупинити агресора, який спосіб почати відбудовувати країну і виборювати свою територію.